час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. Фугасну авіаційну бомбу вагою 50 кілограмів знайшли у лісосмузі Новоолексіївки Синельниківського району. На місце прибули рятувальники. Вони обстежили територію та виявили ще три застарілих боєприпаси. Того ж дня всі вибухонебезпечні предмети знищили на підривному полігоні. У Кривому Розі пограбували зо 30 могил. Цілий місяць злодії безкарно виносили складовища, метал, надгробки, огорожі, лавки, бо охорони там немає. Родичі померлих розгнівані, кажуть, такого ще не було. Деталі у Тетяни Полякової. Мені подзвонили, сказали, щоб я срочно приїхав на кладбище. Пану Денису зателефонувала сусідка. Її дача стоїть поряд із цвинтарем. Схвильована жінка розповіла, хтось розкурочив могили батьків чоловіка. Той одразу ж виїхав на місце. Тут були оградки, ковані з хорошого, дорогого металу, з бронзовими ставками. Тут була калітка. Калітку не змогли зняти, її відбили або молотком, або кувалдою. Було все окультурено, красиво вставлено. Злодії обікрали не тільки ці могили, розповідає наглядач кладовища Всеволод. Він нарахував, що найменше три десятки осквернених поховань. Каже, зловмисники полюють на метал. От тут був швеллер, тут був уголок. От все нарушено, забрано. Чому саме беруть це? Тому що доказати происхождення цього, що це непосередньо було з кладбища, практично невозможно. З'ясувалося, що практично усі пограбовані могили розташовані біля дороги. Була ограда, діри залишились, один стовбик не змогли забрати. От. І от ми ж дивимося, от одразу проїжджає частина. Цвинтарю понад 80 років і подібного тут ніколи не було, бідкаються місцеві. Новина умить розлетілася містом. Чимало городян пішли на кладовище, аби перевірити, чи не обікрали могили і їхніх родичів. Тут жени, мама, от, я ж приїхав посмотрити. Я убедився, що все нормально, як би зараз виїжджаю. Цвинтар не охороняється. Проте тепер обіцяють у міськвиконкомі, принаймні вночі кладовище буде під наглядом. У поліції ж збирають заяви від родичів померлих. Щоправда, їх поки що лише 4. До поліції звернувся місцевий мешканець 79-го року народження та повідомив, що в центральному міському районі на одному із кладовищ невідомі особи викрали металеву огорожу з місця захоронення. За подібним фактом до поліції також звернулися інші громадяни. Поліція за вказаними зверненнями також проводить перевірку. Тим часом пан Денис диву дається, як це можна не зважати на вандалізм. Каже, зробить усе, щоб у поліції заяв таки побільшало. Буду масово просити людей, щоб підключалися, щоб такого більше не повторялося. Тому що це вложені гроші, пам'ять батьків. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі. Ціни на квадратні метри ростуть, а разом з ним і попит. Закони ринку нерухомості у Дніпрі не працюють, кажуть експерти. За останні 3 місяці з житлом обзавелись на 10% більше городян. З чим це пов'язано, дізнавалась Ольга Михайлова. Новобудова у середмісті. Тут лише голі стіни та стеля. А просять за такі квадрати щонайменше 500 000 гривень. Та дніпрян це не лякає. Тиждень тому Анастасія з чоловіком придбали новеньку квартиру у Дніпрі. Говорить, вкласти гроші в нерухомість вирішили не одразу. Скопилася определенная сума денег, было 2 варианта. Либо положить в банк на депозит, вот, либо вложиться в недвижимость. Общим решением с мужем все-таки купили квартиру в новострое. Попит на нерухомість за останні декілька місяців зріс більш як на 10%, повідомляють у Міністерстві юстиції. І це попри значне здорожчання житла у Дніпрі. Ще рік тому за квадратний метр у центрі міста просили близько 20 тисяч гривень. За курсом – 25-26 гривень. Зараз квадратний метр коштує 22 тисячі. На первинному ринку ціна теж змінилась. Житловий метр новобудови здорожчав на 1000 гривень. Експерт з нерухомості пояснює, це нормальне явище на ринку при знецінені гривні. Щоразу, коли долар дорожчає, люди намагаються вкласти заощаджені кошти. Останні, мабуть, 8 років так і відбувається. Як ситуація з доларом йде, можна цю тенденцію прослідити слідом. Колебання долара є, одразу всплеск інтересу на всіх ринках, де тримати гроші. В банки не можна, тому що банка може не бути, вдома не можна, можуть ограбити.
поэтому вот вкладывают в пылесосы. У кого больше денег, тот покупает квартиру. А еще нерухомість в Україні часто спокушає іноземців. Її купують на етапі забудови, тоді квадратні метри дешевші. Потім житло здають в оренду. Економісти кажуть, такий спосіб заробітку за останні два роки став популярним. Любой человек может рассчитать, сколько стоит квартира в городе Дніпрі, сколько стоит аренда, и, соответственно, увидеть, что минимум 10% годовых он будет зарабатывать, если будет, соответственно, вкладывать. Если же он те же самые деньги понесет в банк, он будет зарабатывать всего лишь 4,5% в лучшем случае. Наступного року житло у Дніпрі ще здорожчає, принаймні на первинному ринку, прогнозують експерти. Ціни на вторинному ринку залежатимуть від курсу валюти. Ольга Михайлова, Олександр Довгань, Богдан Попадін. Деталі. Бізнес-зустрічі, інвест-презентації, конференції, семінари та круглі столи. 15 листопада у Дніпрі стартує другий міжнародний економічний форум. Майже 2500 бізнесменів, інвесторів та експертів шукатимуть рецепт успіху для української економіки. А ще обговорюватимуть нові зовнішні ринки для вітчизняної продукції. Спікери приїдуть з понад 30 країн світу. Також учасників ознайомлять із найбільш перспективними бізнес-проектами регіону. Дискусії тривають. Триватимуть два дні, приєднатись можуть усі охочі. Варто лише зареєструватись на сайті форуму. Если каждый чиновник будет сидеть в своем кабинете, закрывшись приемной, каждый предприниматель будет сидеть у себя в кабинете, там, где расположен его офис, они не будут общаться между собой, и бизнесмены не будут общаться между собой, то страна развиваться не будет. Потому что любое развитие страны, любой шаг вперед – это всегда идея, это всегда обсуждение. Вона завжди уявляла, як у неї буде родина. Та при першій зустрічі з майбутніми батьками маленька Маша злякалась. Настільки, що почала від них ховатись. Все-таки Олені та Сергію вдалося заручитись довірою дівчинки. Що вийшло з цього знайомства? Дивіться далі. Сюжети казок народжуються з реального життя. Це підтверджує історія 9-річної Марійки. Коли я була маленька, я хотіла стати принцесою. А зараз я як принцеса. Вважає себе щасливою дитиною. Все є, що я хотіла. Головне, що батьки є. І все. Це головне потрібно для свого щастя. Життя дівчинки докірно змінилось півтора роки тому, коли її вдочерили. Вона інша була зовсім. Тобто вона була мовчуха, в надвинутій кепці на очі, напряталась. Як виявилося, боятися тут нічого. З маминою допомогою все вирішується. Дитина, яка категорично не хотіла вчитися, стала однією з найкращих учениць у класі. Вона дуже чистолюбива оказалася, дуже. Вона хоче бути кращою. І от на цьому ми поки що, по крайній мірі, виїжджаємо. Тепер у Марійки є старший брат Сергій, з яким вона вже започаткувала свої традиції. Коли в кіно треба поїхати, коли треба нічого не робити, коли от там папа комусь замечання робить. Или мама кому-то делает замечания, они сразу становятся такой стаей. Щоправда, не завжди було так радужно, як здається на перший погляд. От того, що ти такий умний, і ти там можеш покормити, обогріти і поговорити, це, в общем-то, не все. Наступив момент, коли я поняла, що мене не хватить на якісь випроси, на її переживання. Олена шукала хорошого спеціаліста, який зумів би допомогти дівчинці подолати проблеми з минулого життя. І знайшла такого на тренінгах фонду Ріната Ахметова. Дуже багато полезної інформації. Книги тоже есть, но здесь, получается, пишет человек, который видит это, который в этом как бы варится и не один год. Фонд Ахметова започаткував програму сиротинству не 10 років тому. За її сприяння сім'ї знайшли вже понад 9 тисяч дітей. Крім тренінгів, опікунам, прийомним батькам, вихователям та усиновителям допомагає інтернет-портал. Дуже восхищаюсь цією організацією Рената Ахметова, тому що высочайший уровень организации. Пересмотрела очень много полезной информации. Оно очень большое значение как бы имеет. Їхній приклад доводить, неважливо, як діти з'являються в родині. Головне – це розуміти один одного та бути разом. Все-таки хорошо, коли сім'я, хорошо, коли є діти, постарше і помладше, вони бодрят. Інна Жиленко, Євген Якунін. Деталі. Музичний фонтан та японські сакури у Новомосковську реконструювали площу героїв. Вперше за історію міста. Там уклали тротуарну плитку, встановили лавки і урни, провели освітлення та зрошувальну систему. Також постелили газон, висадили кущі та дерева. Є на площі і дитячі гойдалки та зона Wi-Fi.
Детям нравится, вот гуляем часто, теперь ходим вечерами, особенно как здесь все сияет, сверкает под каждым деревцом. Перші нічні приморозки уже в Україні. Термометри показали до мінус 3. Вже наступного тижня синоптики очікують мокрий сніг. Тож садівникам радять якнайшвидше закінчувати сезонні роботи. Що саме варто зробити, щоб не зашкодити майбутньому врожаю, цікавились наші журналісти. У мене земля сухає, вот, рихлая. Подсипаємо приблизно на висоту 20-30 сантиметрів. Все, у нас кустик готов до зимовки. Утеплити розарій, обрізати сухе листя з кущів і підобрити гортензії. У квітнику Тетяни Бубон росте понад 100 кущів троянд, ароматні півонії і півтора десятки хвойних рослин. І ось уже 18 років щоосені вона готує їх до зимівлі. В основному це дійсно обрізка, укриття роз, хвойна чистка, обов'язково, щоб не розвивали заболівання. Найвередливіші – троянди. Перш ніж їх накрити, треба правильно обрізати. Не бійтеся, чекнете більше, каже садівник. Пагу на 30-40 сантиметрів від землі достатньо. Наискосок 45 градусів, щоб водичка стікала, щоб сюди не попадала вода і не розривала. Чимало роботи перед морозами і у виноградарів. Перед укриттям ми обов'язково повинні полити виноградник. Раз в два роки ми повинні внести основні удобрення, підкормку, дати органіку, дати фосфор, дати калій. Саме під час обрізки садівники припускаються найбільше помилок, каже виноградар із 40-річним стажем Сергій Сивчук. В кожному побігі ми залишаємо по 3 глазочка. Раз, два, три. Це однорічний кущ. Після обрізки достатньо його сховати під пластиковою пляшкою і зверху засипати тирсою, хвоєю або торфом. Пагони старожилів можна пакувати в неглибокий окоп і присипати землею. Вот эти рукава не должны выходить из ямы с наклоном, тогда они будут легко укрываться. Вимагають уваги й плодові дерева. Такий захід, як побілка дерев, він якби захищає від того, що в кінці зими, на початку літа не було під впливом різких перепадів температур, не з'являлись морозобійні тріщини. Деяким чином він, в принципі, запобігає там зимівлі різних шкідників в тріщинах кори. Тим, хто планує милуватися квітами, саме час висаджувати тюльпани і крокуси. А от жоржини і гладіолуси слід вже викопати. Ксенія Середа, Костянтин Люсер, деталі. Свято гумору та жарту в Дніпрі проведуть лігу «Кавун». На гру вже зареєструвались 32 команди з різних міст України. До змагань за головний приз 10 тисяч гривень допустять лише 15 з них. До складу журі увійшли зірки українського гумору. Осінній кубок відбудеться наступної п'ятниці, 16 листопада. Місце проведення – театр драми та комедії. Коллективы очень разные, коллективы, можно сказать, со всей страны. Есть и Харьков, Херсон, Запорожье. Ну, в общем, довольно широко представлена география нашего проекта. Лига «Кавун» – это бренд, который сияет и юмором, и интересом, и все жители города об этом знают. Поэтому, в первую очередь, я хотел бы пригласить всех ценителей хорошого, тонкого юмора. Претенденти на світовий рекорд у водах Атлантики. Підводні мисливці з Дніпра та Маріуполя вполювали 400-кілограмового марліна. Чоловіки пірнали без акваланга і використовували арбалет з гарпуном. Інші деталі герої океанської пригоди розказали нашим журналістам. Острови Зеленого мису або Кабо-Верде – то місце паломництва для рибалок, дайверів і підводних мисливців усього світу. Ловити на спінінг з катера – одна справа, зовсім інша – пірнати у безодню на затримці дихання. Дніпрянин Володимир Середа і маріупольчанин Герман Прилипко полюють на хижаків. В Атлантику приїхали з арсеналом, в якому тільки дозволені засоби. Арбалет, гарпун, потім лінь. Потім флотлайн йде, потім йде маленький бойок, потім йде великий бойок, який утримує риби. Раніше мисливці гарпунили ваху, емберджеків і баракуд. В те, що зустрінуть марліна, не вірили до останнього. Сплески на воді, каже Володимир, спочатку прийняли за тунця. Підплив к нам і зробив перший круг. Марлін має такий цвіт, що в голубій воді він немножко розпливається. Це такий монстр-хищник. Він мені показався не дуже великим.
Хижака, який полював на іншу рибу, зустріли на шестиметровій глибині. То просто неймовірно, ледь стримуючи емоції, каже колега Володимира Герман Прилипко. Марлін – це джекпот, це щасливий случай. Ну, нам такий щасливий случай представився, і, в общем-то, ми його, слава Богу, не випустили. А скорость, на минуточку, 130 км в час у нього на старті, у Марліна. Він стартує з бішеною скоростю. Попри адреналін і азарт, мисливці не схибили і двома пострілами загарпунили хижака. Рибина пручалась із півгодини. Нос марліна, ось тут голова, вистріл був произведен за голову. Страх прийшов через минуту или через дві, тому що риба була дійсно огромна. Тобто це була длиннее риба, ніж акула. Підняти величезного марліна в човен не змогли. Довелось буксувати на берег. Подивитися на улов збіглися місцеві. Ціле село збіжалося. Тянули чоловік 15. Це тіло огромне. Для гіганта довжиною 4,5 метри не знайшлося вагів. Довелося по фрагментах зважувати на місцевому ринку. Одна тільки хвостова частина затягнула на 193 кілограми. Все це в общій масі складає 400 кілограм. Плюс-мінус 5 кілограм. Це вес точний, другого бути не може. Після вимірювання і селфі рибину продали. Це все, що залишилось від гігантського марліна, підстреленого двома українцями. Ніс прилетів у Дніпро, а хвіст і, власне, сама риба залишилась там, у Кабо-Верде. До речі, хвіст від цієї величезної риби місцеве населення буде використовувати під час святкування карнавалу. Впольований мисливцями марлін вражає, зазначають експерти. Світова книга рекордів може поповнитись новими даними про океанських велетнів. В ній вже є гігантська акула, проте піймали її на спінінг. Біла акула, упіймана рибалкою спортсменом, важила тонну 209 кілограмів. Але фактично підводним мисливцям така здоровенна риба, це упіймана на моїй пам'яті вперше. Марліни належать до родини парусників. Такої риби в океанах стає все менше і менше. Попередній офіційний рекорд – марлін вагою 270 кілограмів, якого іноземні підводні мисливці вполювали біля Мадагаскару. Євген Коптів, Антон Філіп, деталі. Більше новин на нашому сайті 34.ua. Залишайтесь деталями. Приємних вихідних!